На фронті втрати поміж українських армійців під час мінометного обстрілу позицій наших хлопців у районі Гнутового під Маріуполем загинув 46-річний старший матрос Федір Балахчі. Ще троє бійців дістали поранення. Обстріл почався близько 8-ї вечора у вівторок. У ту мить Федір саме мився в саморобному душі. Від поранень після розриву ворожої міни воїн загинув на місці. Ще троє морських піхотинців не встигли вчасно сховатись, їх зачепило осколками. Серед них і 19-річна дівчина. Її не врятував бронежилет, осколок залетів під броню і поранив дівчину у груди. Інші двоє бійців зазнали осколкових поранень голови та плеча. Усіх вже прооперували. Загрози життю морпіхів, запевняють, медики немає, але й журналістів до поранених поки що не пускають. Осколок залетів під бронежилет, паралельно грудній клітині зайшов. Поранення середньої ступені важкості. Хворі прооперовані. В даний момент продовжується післяопераційний період і лікування.